Зіграй роль чиновника, прокачай власні можливості. У Дніпрі стартує проєкт моделювання роботи місцевої ради. Все задля того, аби підвищити обізнаність пересічних громадян у тому, як працює влада на місцях. Як потрапити до проєкту та пізнати муніципальну кухню із середини, у студії відкритого розкаже Генріх Матухно, керівник громадської організації «Агенція демократичних ініціатив». Пане Генріху, вітаю вас. Доброго дня. Отже, розпочнемо з того, в чому ж мета проєкту і в чому його актуальність. Взагалі, основною метою проєкту є підвищення рівня обізнаності громадян щодо особливостей функціонування органів місцевого самоврядування. Ми маємо на меті зробити так, аби громадяни володіли достатнім рівнем навичок та знань, аби конструктивно взаємодіяти з місцевими радами. Відповідно, цей проєкт, він направлений на те, аби учасники змогли поставити себе на місце депутата, журналіста, підприємця, свідомого громадянина і виконати певний спектр завдань. В рамках симуляції завдань їх виконання передбачає саме моделювання функціонування об'єднаної громади. Для того, аби виконати завдання, необхідно, наприклад, готувати проекти рішень, розпоряджень, положень, брати участь в засіданнях місцевої ради. Учасники, вони, по-перше, можуть поставити себе на місце ось таких от стейкхолдерів. З іншого боку, вже на практиці опанувати знання і підготовки проєктів нормативно-правових актів і відчути себе зсередини, як відбувається процес нормотворення і впровадження змін в кожній об'єднаній громаді. Гра повністю змальовує процеси взаємодії між різними стейкхолдерами, в тому числі всередині органів місцевого самоврядування, тобто взаємодія між місцевою радою та, наприклад, виконавчим комітетом, взаємодія між головою та самою місцевою радою, знову ж таки, виконкомом. Тобто в основу закладені норми, які знаходяться у нашому законодавчому полі. А з яких етапів складається ця ініціатива взагалі? Сам проект складається з двох етапів. На першому етапі відбудеться трьохгодинний тренінг, який направлений на ознайомлення та актуалізацію знань учасників щодо особливостей функціонування органів місцевого самоврядування. Тобто учасники зі своєї сторони зможуть поставити тренеру усі необхідні питання і, в свою чергу, актуалізувати для себе, яким чином працюють місцеві ради і яким чином, наприклад, відбувається, знову ж таки, процес нормотворення. А на другому етапі кожен учасник випадковим чином отримує свою роль. Після цього учасники, вони починають взаємодію. Їм надається максимально широкий спектр своїх дій. Вони можуть, наприклад, брати участь у засіданнях місцевої ради. Якщо це депутат, він може розробляти проекти положень і подавати їх на засідання. І в рамках моделювання учасник, по-перше, він має вирішити чотири проблеми, які є загальними для громади. Тобто це поганий стан доріг. Це відсутність інфраструктури для молоді, це необхідність впровадження нових механізмів участі громадян в управлінні громадою, наприклад, положення про петиції. І четверта проблема полягає в дефіциті місцевого бюджету. Хто ж може взяти участь у симуляційній грі і за якими критеріями будуть відбирати кандидатів? До участі запрошуються кандидати віком від 18 до 30 років. Необхідно відповідати декільком невибагливим критеріям. Насправді необхідно бути громадянином України, володіти українською мовою і відповідати віковому цензу. Для того, аби взяти участь у проєкті, необхідно заповнити спеціальну реєстраційну форму. Її можна знайти на офіційній сторінці у Фейсбуці громадської організації ДУЇД. Відповідно, цю форму необхідно заповнити. Там є декілька питань, які направлені на те, аби оцінити мотивацію кандидата та базові знання щодо функціонування органів місцевого самоврядування. Як наслідок, організаторами буде оцінюватися мотивація кандидата та якість його відповіді на поставлені в анкеті запитання. Як наслідок, серед усіх кандидатів буде відібрано 20 осіб. Зареєструватися можна до 5 серпня включно, тож радо запрошуємо усіх. Я вам ще раз дякую за те, що прийшли до студії відкритого і розповіли про таку цікаву ініціативу. Дуже дякую за запрошення. Нагадаю, що сьогодні у студії відкрито був Генріх Матухно, керівник громадської організації «Агенція демократичних ініціатив». Говорили про проєкт моделювання роботи місцевої ради і як до нього долучитися.